Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Знову тривога. Протягом 10 днів Путін може нанести ядерний удар по каскаді дамп, якщо цьому не завадить Патрушев. Телеграм-канал «Офісна машина» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався з китайцями, випрошував тактичного ядерного удару по Київській дамбі та Київських мостах після того, як в Україні знищили ядерний радар РФ. Після того, як Україна знищила ядерний радар РФ, Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити, і він не отримує підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву контроль за ними. Росія продовжує бити по каскаду наших ГЕС. Путін понад усе хоче затопити повністю столицю, вивести з ладу каскад ГЕС. Удар наносився без згоди Патрушева, який тільки нагородив переговори із союзниками. Патрушеву поставили ультиматум: або Путін, або твоє президентство. Найближчим часом ми будемо бачити розв'язку конфлікту. В той же час ситуація критична. Шлюз Канівської дамби пошкоджено. 6 водосховищ Росія одне знищила. Дамбу одного пошкодила. Одне спробувала атакувати і також пошкодила шлюз Канівської дамби. В КМВС запевняють, що за гідротехнічною спорудою цілодобово наглядають. В свій час, під час масового обстрілу ворогом гідротехнічних споруд Кривого Рогу, великі обсяги води потрапили в річку Інгулець. У місті були підтоплені десятки будинків. Потім так само постраждала Харківщина. Росіяни обстріляли Печеніську дамбу. Расисти свідомо б'ють по критичній інфраструктурі України, розраховуючи спричинити техногенну катастрофу. Звісно, це все напружило українців, які принагідно згадали давні свої страхи та відповідні газетні публікації, зокрема про те, що станеться із столицею, якщо ворог поставить на меті розбомбити греблю Київського водосховища. Нагадаємо деякі апокаліптичні прогнози, які сколихнули соціальні мережі. Київський еколог Василь Кредо стверджував, що у разі прориву Київської дамби Канівська, Кременчуцька, інші дамби Дніпровського каскаду буде зруйновано, що в свою чергу може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Як саме це можливо, еколог налякав, що перше за 3 хвилини після аварії 4-метрова хвиля накриє Оболонь, що через 2 хвилини вона дістанеться Троєщини, через 10 – Подолу, через 15 – Русанівка. Постраждає інша територія України. Майже 30 прибережних міст, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. І взагалі Київська гребля – споруда аварійна, адже побудована ще в 60-х роках. Київська гідроелектростанція – це перша сходинка каскаду 6 ГЕС на річці Дніпро. Станція знаходиться біля міста Вишгород, приблизно 20 кілометрів від столиці. Будівля ГЕС має ширину 51 метр та довжину понад 280. Гідроелектростанцію будували з радянських часів рекордно короткі терміни. В 1960-68 роках до основних споруд гідроелектростанції належать будівля ГЕС, земляні греблі і дамби, бетонна водозливна гребля, суміщена з будівлею станції з 12 водоскидами, а також судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить 70 кілометрів, найбільша висота – 22 метри. На подібні катастрофічні прогнози вже відреагували в компанії «Укргідроенерго», назвавши їх маніпулятивними. Прорив Київської греблі внаслідок ракетного удару РФ там назвали маловірогідним. Компанії запевнили, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто. Щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу російськими військами греблі Київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується. Оскільки сама станція та гребля спроєктовані і побудовані в 60-х роках, із урахуванням тогочасних загроз зі значним запасом міцності та стійкості, зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідротехнічні споруди ураженням ракетою не так просто, наголосили в «Укргідроенерго». До того ж, ГЕС обладнана контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруд станції та запобігати аварям. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом з іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються, їх надійність не викликає жодного сумніву. Якщо під час удару РФ все-таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води з Київського водосховища. Наслідок цього можуть бути підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть незначними і відомі службам ДСНС та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно, йдеться в повідомлення. Водночас фактчекери ресурсу «По той бік новин» звернули увагу на те, що саме еколог Василь Кредо позиціонує себе як філософа-прогнозиста, еколога-катастрофолога, письменника, богослова та світського ченця в українській Вікіпедії. Стаття про нього була вилучена ще в 2013 році. Міжнародна група незалежних фахівців з прогнозування наслідків катастрофи, яку він начебто очолював, ймовірно, існує лише в матеріалах деяких ЗМІ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.